Доброго дня. Продовжуємо наш проєкт формування управлінських механізмів цифрової трансформації підприємств. І зараз розглянемо версію 1.2.1.2.0. І така інформація у нас наступна по розробці. Це система моніторингу версії 1.2.0. Це інтеграція з RabbitMQ, архітектура Docker, база даних і новий мікросервіс. Для інтеграції з RabbitMQ ми взяли безкоштовний план. От є такий CloudAMQ. І для інтеграції з бази даних використали Neon, теж безкоштовний план. Розробили підключення до цих сервісів і ми публікували нову версію розробки і отримали такі нові елементи. У нас є оновлений технічний план. Як ми бачимо вже в версії 1.2.0. І те, що розроблено, також у нас є API, яке перевіряє статуси нашої бази даних та Rabbit. Ну і окремо ми додали відео нашим оглядам, розділ будемо наповнювати, і окремо є налаштування. Налаштування якраз ми можемо це API спробувати, коли ми натискаємо, іде запит, який маскується, щоб не потрапляли дані авторизації, і потім результат. Тобто ми на цьому кроку ми робимо перевірки, що у нас база даних працює, що Rabbit працює, ну а далі будемо це використовувати для того, щоб інформація надходила через Rabbit з різних джерел, які ми використаємо далі в аналітики, і база даних для зберігання. Так, в самому курсорі ми все це розроблювали на окремих чатах, додавали інформацію і отримували результат. І також ми вже створили план нової версії 1.3, в яку ми поставили мету доповнити наш проект результатами наукових досліджень. І тому буде створена така структура папок, різні сервіси для те, щоб це дослідження підтримувати. Матеріали самого дослідження вони будуть в локальному репозиторії. Ну а код, який будемо створювати, він зможе працювати із генерацією док-файлів, інтеграцію з Zotero зробимо, і таким чином ми можемо напрацьовані матеріали досліджень перетворювати в єдиний файл результатів. Ну, а також те, що ми візьмемо з цих матеріалів, перевіряти і використовувати в плануванні та в результатах нашого проєкту. Ну, тому ми такий план сформували, це в режимі планування, використали нашого агента. Ну, а далі ми можемо в режимі білда. От для цього використаємо модель GPT-5 Codex і спробуємо створити описану структуру. Запускаємо. Після створення, перевірки, тестування
Також ми будемо використовувати різні команди для того, щоб перейшли тестування. От у нас переходить в папку і починає створювати цей план. Так. Ну, а результат я потім вивантажу в е, репозиторій, і можна буде подивитись далі на наступному кроці. Так, ну а поки ми бачимо, що план пішов на реалізацію, і тому, щоб не чекати, потім на наступній зустрічі покажу результат. Всім дякую.